Що там, Ромка? Бо ми тут ще не гуляли. Воняє ця річка просто капець. Сонячна погода. Якась така криниця здоровенна. Я навіть не знаю, що то таке. Сильно не розганяємо. Бо тут дорога така собі. Асфальт колись був. Так, назвемо це. А, прикольно. Тобто воно щось там підіймає, але тут плитами закрито. Не зрозуміло, як то працює. Але якось працювало, мабуть, місток по ньому. Татко не пройде. Виїжджаємо, хтось поїхав там. А ми підемо, може, на гори подивимось. З цієї сторони ми ще не дивилися. Якщо буде видно на телефоні. Да, трошечки видно гори. Прикольно. Давай, ви ще підіймемося. Може, там теж нікого не було? Не треба далеко фігачити. Але гори далеко. Ну як, відносно далеко. Ближче, ніж з Миколаєва. Але далеченько звідси. Що там? Чікс, сюди підемо. Зелене поле, гори. Класно. Потім, може, сюди десь шмиганемо додому. А може і ні. Подивимось. Вогонь. Отаким ухабом. Офрод. Чи надувні колеса? Я ніколи не думав, що це буде норм. Дав, що будуть прокалуватись. Всі в Миколаєві казали, що прокалуються. Але тут якось, мені здається, може краще прибирають чи більше прибирають. Гори. Футбольне поле, але воно гівняне. Ну як? Тому що там коров пасуть. Тому воно гімняне. Дарунка. На гори подивимось. Ну я подивлюсь, ти поспиш. Прикольно.